Посеред ночі давидковецький активіст Олександр Сиротін почув, ніби в його хаті пролунав вибух. Переляканий вискочив на двір, але, як з'ясувалося, якийсь недоброзичливець поцілив камінням по вікнах. У цей же час житло і продовольчий магазин іншого активіста і депутата сільської ради Петра Стельмаха хтось намагався підпалити. Надзвичайні події обидва потерпілих вважають наслідком протистояння навколо ставка, переконуючи, що вже не перший рік борються за те, аби місцева водойма служила саме громаді. Я є громадський активіст, ми тут воюємо, тут до нас постійно заходять бивші мусора, тобто мінти, які хочуть забрати в нас наше громадське майно. Це ставок, ці пасовища. Ну, а ми громада воюємо. Я думаю, що це серйозно пішло від того всього, що де ставок хочуть забрати, ту суборенду, так іде війна, продають його, декілька разів продавали, то і Тарашевський перепродає. І приходять люди, які хочуть це все взяти незаконним методом. Факти навмисного підпалу і пошкодження майна підтвердили поліціянти. І однією із робочих версій називають суперечки через ставок. Що стосується, що пов'язують, вчора був схід села, на якому вирішилось питання щодо оренди ставка, то по даному питанню це одна з робочих версій. Пристрасті навколо ставка не вщухають у давидківцях роками. Приміром, торік у жовтні селяни активно виступили проти того, аби суборендар, приватне підприємство Давидківське, взялося господарювати на водоймі. Місцеві жителі запевняють, вигода селу від орендної плати мізерна, тож прагнуть створити власне підприємство, яке й розпоряджатиметься майном громади. Тепер, як виявилося, суборендар змінився, точніше, змінився власник приватного підприємства Давидківське. У неділю він прибув на схід села, де мав заявити про своє законне право користуватися ставком, але місцеві відповіли жорсткою відмовою. Як наслідок, кажуть селяни, навмисний підпал і каміння у вікна. А от новий директор підприємства суборендаря такий зв'язок подій заперечує. Каже, намагався домовитися з громадою неодноразово, тим паче, що закон на його боці. В мене є всі законні підстави використовувати даний водний об'єкт на підставі договору суборенди. За даний об'єкт приватне підприємство Давидківське з 2013 року, скільки воно орендує, воно регулярно сплачує в бюджет сільської ради гроші. Регулярно сплачує. Також сплачуємо за користування водою. Олександр Сиротін і Петро Стельмах написали заяви до правоохоронних органів і чекатимуть результатів слідства. А поки що конфлікт навколо ставка залишається невирішеним. Давидковецькі селяни наполягають, водойма має належати громаді. І розпоряджатися нею має не чужий орендар чи суборендар, а місцеве комунальне підприємство. Інша сторона спору має намір також відстоювати свою позицію. Зокрема, Василь Николишак збирається довести в суді, що активісти перешкоджають здійснення господарської діяльності його підприємства і вимагатиме втрачену вигоду. Анна Михайловська, Михайло Габрух, Іван Мовчан для інформаційного випуску.